За матеріалами справи зловмисницею виявилась мешканка Кадіївки Луганської області, яка від початку повномасштабного вторгнення Росії співпрацює з агресором. Загарбники призначили її на посаду директора так званого територіального відділення державної установи Республіканський центр зайнятості ЛНР в місті Стаханові. На цій посаді вона бере участь у виконанні завдань окупантів щодо організації роботи установи відповідно до російського законодавства. також здійснює підбір кадрів на посади в окупаційній. Ні, на підставі зібраних доказів фігуранці повідомлено про підозру за двома статтями кримінального кодексу України за частиною 2 статті 111 – Це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, та частиною 5 статті 111-1 – колабораційна діяльність нині зрадниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України.